все, хвата, бо батько як побачить, жопу наб'є. Всім привіт, всім добрий день. Коли цей бардак кончиться? Коротше, працюємо один день. Ми цю сторону обрішотку зробили. Сьогодні тільки два листа прикрутили, бо не виходить. Батько уїхав там. По якійсь причині. Я зараз цей брус кину, ось доску прикрутив, зараз запхну його туди і так само буде на плиті стояти. Якби може б сьогодні і зашили, ну трошки йому було уїхати. Він уїхав. А я залишився сам, якби. Самому туди погано крутити, так як от сусідів не заїдеш ні трактором, ніде нічого. Ну, а так виходить, не знаю. Може, розстояння тут, звісно, і великувати треба було. Хоча б ще доску кинуть. Ну, попробували, начебто нормально. Цю сторону теж зашиємо. Оцю сторону ще не рішили, скільки ми тут, 1.50 м, може, зашиватимемо. Бо балакали з ним. Ще хочемо туди дошити, 6 метрів уклон зробити. І щоб там, з тої сторони, де там оте желізо, туди ставити ще трактора. Ну, то ще в будущому, звісно. Так що, якось так. Холодно у нас, вітер дує, продуває капітально, короче. Зараз ставимо оцю каліберду, якось його закріпимо. Самому, звісно, неудобно. Ну, будемо ходити з положення. І столкнулися з проблемою. Отут неправильно заказали фронтон. Рома трошки неправильно нам виміряв. Ілі вони неправильно нас поняли. Виміряли сюди 4. Ой, 3.20 висота. От, ну, от плити спеціально зазор брали по тій нижній. А вони зробили самий нижній, там виходить 1.50 м. А там виходить у нас ота висота до цієї сторони, якраз виходить у нас 1.80 м. А вони 1.50 м нам зробили. Я не знаю, як вони нам висчитали. Чи то Рома обсчитався, ілі вони неправильно зробили, не знаю. Так що у нас на цю сторону, виходить, ми зашиємо листи, а на ту сторону прийдеться ще докупляти. Якби трошки не вистачає. Зробили отаку обрештовку, не знаю, може комусь не сподобається, не знаю. Робимо ми не строїтелі з батьком, а, ну, якби, робимо як робимо, як у нас виходить. Так що робимо своїми руками вдвох. Так що якось так. Оце хотіли ж сьогодні оце закрити. Оцю сторону. І на цю сторону якби поприбирати трошки. І комбайна вже загнати, щоб він стояв під накриттям. Ну, під складом чи склад, чи ангар, не знаю як. Коротше, ну якось так. Так що працюємо. Кожен день. Вчора приходили, хотіли зробити таку платформу, щоб він під'їхав ковшом, розвернулися. Якби
оцей платформа, щоб їздила, щоб він ковшом під'їхав до бруса. Ми розвернулися, я тут міг ставати і крутити. Ну так, воно вчора дощ, сніг. Така погода нельотна була, так ми вчора недовго були, та й швидко і потікали, бо холодно. Так що такі у нас проблеми, коротше. Зараз ставлю я туди брус, попробую якось закріпити сам. Так може буде мій тікати, бо простудиться швидко. А зараз дуже дорого боліть. Так що якось так. Зараз приготовлю не на уголок. І що там ще нам треба, виходить. І шурупи я взяв. Уголки десь є. А, і столик оцей, бачите, от курей, що я забрав. Пригодився, якби я його трошки обчистив. Тепер ось сюди поклав все. Болтики, шайбочки. І з таким уголком прошпаримо там. А там вже потім будемо щось думати. Щось нарізати або щось будемо ставити. Ще треба це желізо кудись поубирати. Може поки батька нема там на метал. Ще він передок газоновський лежить. Так що працюємо. Якось так. Получається, поставив ще сьогодні два стовба. Ось один поставив, там на углу другий поставив. Брус положив цей, доску, і он ще під коньком там доску кинув. Як видно, чи не видно, не знаю, бо світ світа. Холодно, самому важко. Поки доску закинеш, ще як там вона не стає, приходиться підрубувати. Ой, там виходить теж, ну якби, теж якби, блін, самому туди лізеш, сюди скакуєш, туди залазиш. Коротше, капець повний. Осталося мені ще завтра поставлю два стовба, і між цією доскою і оцією ще одну доску кину вже, щоб більша рештовка була. Тут якби якось вийшло нормально розстояння, ну а тут шире. То що ця плита, оця, що йде сюди, ця ниже набагато стоїть. А туди виходить у нас якби зазор. Ну, ще одну доску на косяк кину. То вже буде наверняка і якби якось так. Так, уровень треба не забути. Бо будемо шукати. І його хоч не розбив, бо він біднесенький так гепнувся був, що. Так що, вже не знаю, скільки там і время треба тікати. Замерз сьогодні, блін, надуло в голову. Капець. Заглянемо, що там. 15-15. Так що, треба шабашити. І то не пошабашиш. Бо ще треба поїхати козам привезти сіно. Кози голодні. Зараз поїду мурашкою. Сінця привезу. Тут, виходить, дві латки положив, бо оці дві прикрутив, тут немає нічого, вони не держуть. Тут ось на три шурупа ось. І там на три шурупа. Я вирівняв якраз площина цього бруса стала вровень. Рівно, коротше, з плитою. І вийшло, якби так нормально вийшло. Там поскріпляв тут доскою, там уголком. Там доскою воно теж на углу перемичка. І там, виходить, уголком. І там доска теж з уголком. І там теж уголок. Коротше, скріпив добре. Осталося мені тут виміряти ще один стовп, два стовба поставити. І ще одну доску. Коротше, то завтра вже буду хімічити. Сьогодні треба ще поприбирати. Бензопилу, шуруповерт, болгарку. І все. Так що,
холодно, а ми все одно працюємо, бо немає другого виходу. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайк. Кому не сподобалось відео, підписуємося на канал. А я погнав, ще попрацюю трошки.